окунь, карась, плотва, краснопірка. Ці та інші види мирної риби можна спіймати на мотиля. Це личинки комара, які мають червоподібне тіло різних відтінків червоного, рубінового, бордового кольору. Костянтин Самойленко займається риболовлею 24 роки. Найбільше до вподоби зимова та спінінгова ловля. Крок номер один – види мотилів. Дома його домути не можна, він добувається у річці, у річковому ґрунті. Але можна придбати його у риболовних магазинах або на ринку. Зазвичай на ринку продається кормовий мотиль, він менший за розміром, не такий зручний для насаджування на гачок. Крок номер два. Насаджуємо на гачок. Зазвичай мотиль одягається або на звичайний гачок, або найчастіше на так звану мормишку. Перший і один із основних способів – це за серединку. Також можна насаджувати мотиля за кінчик, коли рибка активна, тому що пасивна рибка буде знімати з гачка. Або можна чіпляти за оба кінця, щоб він був таким собі кільцем. Крок номер три – зберігання мотиля. Коли на вулиці дуже низька температура, обов'язково треба класти або в карман, треба обов'язково класти за пазуху. Якщо вони замерзли і перетворились на кригу, їх і насаджувати на гачок незручно, і рибка на них не буде так вже реагувати, як на живі личинки. Мотиль зберігається не дуже довго, але при правильному зберіганні, тобто у ось такій пенопластовій коробочці з газеткою або з кусочком ганчірочки, він проживе довше, але, мабуть, не довше за тиждень.